Всім привіт, група АЦП-12. У нас сьогодні 9-та неділя, розглядаємо сьогодні далі сердлети. Пам'ятаєте, ми з вами трішки вчора розглянули сердлети, конфігурації і тому подібне. Ми сьогодні будемо сердлети кріпити до нашого проєкту. І, в принципі, те, що відео, але я постараюся це швидше розглядати. І трішечки вивести вам певну архітектуру, от що ми ще раз розмалювали зв'язки, які в нас є. Пам'ятаєте, у нас є сервлет як компонент. Якийсь компонент. Ці компоненти де в нас лежать? Ну, коли ми... Якомусь варніку, да? Наприклад, у нас є така штука, як WebApp. Ми цю штуку пакуємо, в неї там і клас лежать, і бібліотеки. Якісь конфіги. Ми це все пакуємо в варнік. Потім цей варнік розташуємо де? В Tomcat. Tomcat це все запускає, він вже починає там сам керувати життєвим циклом сервлетів. І сервлети оце такі от точки. Точки з'єднання з HTTP протоколу по Java, до Java. Добре, якщо ми це розуміємо, ми сьогодні будемо брати і підключати це все. І ми вчора ще хотілося замітити, продивилися одну таку штуку, як GSP, пам'ятаєте? І ми подивилися таку штуку, як сервлет. І ми маємо розуміти, що тут у нас трошки вже прослідковується такий паттерн, як MVC. Да? Дивіться, в даному випадку сервлет це в мене що? Контролер. Йому приходить. Він тут що робить? Іде, щось зробить з даними, да? Або бере їх, не якось відпрацьовує, підготовлює їх, можливо, якісь різні перевірки робить. А потім ці всі дані куди перенаправляє? GSP. А GSP це у мене? Ось отакі одна з штуки. Це зрозуміло? У нас така просвітковується трошечки MVC-шна структура. Контролер саме опрацьовує дані. Ми їх якось опрацьовуємо, складаємо до кучі, до гарного вигляду. А потім їх передаємо на GSP-шку, а GSP-шка відображає. GSP-шка відображає за допомогою скриплетів. Ми сьогодні будемо робити GSTL, більш гарне відображення. Ось. Ми оцю штуку замінимо на оцю, тому що Java код писати в HTML якось не дуже гарно. А так ми будемо якісь писати певні свої теги, якби, а ці теги будуть потім все одно трансформуватися в Java код. Воно більш стилістично виглядає, більш гарно, форматовано виглядає. Тому ми зараз будемо робитися. Потім я ще можу вам розповісти про те, от якщо у нас є така архітектура, я можу сказати, що перед контролерами, пам'ятаєте, ми дивилися AOP. Аспектно-орієнтоване програмування. В сервлетах є такий, можливо сказати, схожий механізм на ООП. Це називається фільтри. Я перед контролером, неявно, контролер про це навіть знати не буде, можу кріпити якісь свої компоненти. Вони будуть називатися фільтрами. Фільтр слугує для проміжного функціоналу. Що ми можемо робити АОП? Логування, якісь перевірки, чи можеш ти зайти, наприклад, перевірка, наприклад, сесій, чи ти зараз залогінився в систему, чи не залогінився. Перевірка прав доступу, чи ти маєш права доступу на це, чи не маєш. Наприклад, перевірка, чи ти не в чорному, чи ти не в бан-листі лежиш. Розумієте? Тобто, якийсь проміжний функціонал. Це не бізнес-логіка. Це якась препроцесінг. Перед тим, як піти на бізнес-логіку, тобі треба зробити певні перевірки. Це зрозуміло? І дивіться, у нас будуть за це відповідати фільтри. І тому, коли ти думаєш, тобі треба зробити якусь логіку перед контролером, і щоб контролер про це не знав, ти що, куди будеш дивитись? Фільтри. Тепер далі. Є ще таке поняття. Коли Tomcat стартує,
Ну, я зараз якраз цю проблему. Коли він буде стартувати проект, можна задати йому різні лісенери. Можна, наприклад, є в мене такий паттерн, як лісенер, пам'ятаєте, або це обсервер. І представте, я хочу під час якоїсь дії, під час якогось івента якось реагувати на це. Наприклад, коли піднімається сервер, я хотів би зробити якусь дію. Наприклад, коли піднімаються всі сервери, я хотів би зробити якусь дію. Коли міняється сервер, я хотів би зробити якусь дію. І це, по суті, лісенери. Ми теж подивимося, де їх зазвичай використовують і яких саме задач. Зараз ми почнемо реалізовувати наш проєкт. Тестів. У нас там, трошки бізнес-логіки у нас написано, там? Якийсь мінімум, у нас має бути. ООП трішки є в нас, я просто. Давай зараз будемо дивитися. Да. Зараз попробуємо це все, приєднати і зробити за допомогою сервітів це все. Так, ось в мене мій проєкт. Тест цього Projects. Якщо я хочу, щоб він був вебом, що сюди маю додати? Папочку що? Яку? Веб-інфо. Ні, веб-ін це ще рано. Якраз начав. Так, веб-ап. Є. Потім до папки веб-ап і що ще маю додати? Що там має в папці веб-ап бути? Самі основне. Веб-ін. Це захована папочка. І в ній що має бути? WebXML. До речі, з третього можна вже не додати WebXML, можна цю конфігурацію робити за допомогою нотацій. Ну, ми, наприклад, дивимося і так, що можна і так робити, щоб ви не путались, якщо ви попадете на якийсь проект, да, і там буде за допомогою нотацій, що у вас накинуло стоп. Так, я просто візьму і скопіюю. До речі, всіх вийшло запустити те, що ми вчора робили. Ні в кого ніяких проблем не було з запуском. Ну, не було, так не було. Які ви хороші, не задаєте питань. Це ж ідеально. Ідеально для мене. Так, є WebInf. Для того, щоб обновити цей проект, ну, щоб, наприклад, ID побачила, що це в мене якась ключова папка, що вона теж з нею якби працювала, розуміла, що це в мене веб-проект. Я, по-перше, зайду в POM і пакувати я тепер в що буду? Я додаю packing var. Так, додамо, щоб в мене гарно виглядав цей варник. Додамо якесь ім'я до нього. Ну, поміняємо. Наприклад, хай в мене називається тест цього, да? Ось в мене так виглядає. Import changes. Зараз в мене ID пробіжиться по моїм POM файлам, зробить апдейт. Поміняє. О, вона навіть зразу показала. Окей, в мене цих сервлетів немає, тому я ці сервлети тут видаляю, вони мені не потрібні. Добре, починаємо слідкувати. Я зараз створю ще в тесті, зроблю таку от штуку, як сервлет. І тепер я думаю, яка в мене буде бізнес-логіка. До речі, можу зайти в сервіс і подивитися, що в мене можна робити з допомогою сервісу. От в мене є, наприклад, Student Service. В Student Service є що? Логін. Да? В Student Service є Get Student Info, Register і Get All. Тепер дивіться, про що я думаю. Мені потрібно зробити якісь кілька сторінок. Я думаю, в мене має бути сторінка що? Реєстрації. Потім в мене має бути сторінка чого? Курсів. А? Курсів там. Да, в мене має бути, наприклад, сторінка показати всіх студентів, да? В мене має бути сторінка показати якогось одного студента і залогінитися, зайти. Уявили мінімальний такий функціонал? Я представив собі ці сторінки, якої ми, наприклад, сторінки почнемо? З реєстрації почнемо. Для реєстрації нам потрібна якась от основна сторіночка, зараз ми її зробимо. Так. Отут веб-ап. Я її буду захованою робити. Чого я роблю захованою весь час? Чого я, наприклад, не розташовую? Ой, давайте отак. Ну, щоб її не зберігати. А як я до неї буду тоді звертатися, якщо я роблю захованою? Автоматично все рівня конвертується, перепрошую. Так. Дивіться, я от роблю отаку от штуку. Це, до речі, такий ще підхід. Я до своїх сторінок
наприклад, одна, друга, третя, да, там, я не буду давати такого прямого доступу. Тому їх розташовую в веб. Чого я не даю до них прямого доступу? Бо я, може, хочу перед тим, як піти на ці сторінки, проходити якийсь проміжний функціонал. Зрозуміло, я хочу проходити якийсь проміжний функціонал, що кажу, в мене, наприклад, я буду заходити, да, навіть якщо в мене просто перенаправлення на якусь сторінку, я все одно на неї зайду, зайду на якийсь сервлет, який буде відповідати, наприклад, сервлет буде register. І тут буде сторінка. Коли в мене є отака от штука, я можу робити різний проміжний функціонал. Я можу не пускати в такому. Я не даю, наприклад, прямого доступу. Я кажу, якщо ти хочеш сюди прийти, ти маєш обходити там теси 5-6. Розуміло? Додаю цей проміжний такий рівень. Тому зараз у вас можуть просто якісь питання виникати на рахунок цього всього. І тут ми, наприклад, створимо pages. І тут ми зробимо, наприклад, ну, одразу знаєш, JSP-файл. Ну, да, вона так вміє створити JSP-файл. Ось, воно в мене є, отак виглядає. Тепер, наприклад, напишемо тут, що це в мене. І зробимо якусь таку формочку, яка дозволяє мені заповнити, хто ти такий. Наприклад, Дів. І як ми там заповнюємо? Там input. Input. Ну да, спавнемо можна і там. І зараз я буду там робити, там, що мені потрібно для реєстрації студента, пам'ятаєте? Як мене студент відповідає? Name, rank і birth, да? Student type. Ну, давай student type візьмем. Угу. Хорошо. Name і давайте. Що ми робимо для того, щоб ввести? У мене є така штука, як формочка. За допомогою неї я можу передати якісь дані на сервер в такому плані. Тобто це якийсь певний блок, який я ввожу дані, потім нажимаю ОК і ці дані летять мені на сервер. Це зрозуміло? Ну і давайте ми зробимо. Unordered list. List item. І, наприклад, вперше я буду передавати input type text. І тут я, наприклад, пишу input name. Ось input name, input type text. І дивіться, що я ще хочеться задати. Хочеться задати обов'язково name оцього input, наприклад. Через що? Через те, що я буду його потім брати якось до цього значення, буду якось звертатися. І щоб до нього звернутися, мені потрібно якийсь ідентифікатор, ну, наприклад, name. Для того, щоб до нього звернутися. А в формочці є ще такі дві основних атрибути. Перше – це метод, як дані будуть передані. Дані можуть бути передані у відкритому вигляді в GET, а можуть бути заховані в хедери. Якщо я хочу заховати в хедери, ну, тобто, щоб не було в URL-ці видно, які я дані передаю. Бо замітили, іноді в URL-ці бачите, які дані передаються, а іноді ти якось передаєш, а в URL-ці це не видно. Я буду передавати це за допомогою POST. Він буде ховати ці штуки в хедері, в неявному. І тут ще можна написати таку от штуку, як action. А в action ти пишеш, по якій URL ти звертаєшся. Зрозуміло? Наприклад, ти пишеш, що я звертаюся по такій-то, такій-то URL. Ну і давайте ми тут напишемо, хочеться з вами написати відносний шлях, бо якщо я відкрию цю штуку, і відносним шляхом буде... Да. Я, наприклад, по якомусь такому імені звертаюся. Я тепер відразу, давайте ми допишемо оцю всю штуку. Так, input, що в мене там далі? Rank, да?
І ми ще додамо. Та й в принципі цього достатньо. Там ще тайп, просто я хоч треба, щоб тайп витягнути, там чекбок, не чекбокс зробити, а оцей дропдаун ліст, який буде показувати, але ці всі дані я також можу витягнути з... Це ж в мене якби JSP-шка. Я можу ці дані сюди передати і витягнути. І розумієте, на що мені проміжний рівень. Ну, зараз я до нього дійду. Хай поки буде так. І в кінці формочки ми ще можемо написати отаку от штуку. Ми напишемо input, тут напишемо submit. Кнопочка, яка буде відповідати за відправлення. Коли я на неї нажимаю, оці всі дані, які я поводив в форму, вони відправляються. Проблема в тому, в мене зараз немає такої URL-ки, яка відповідає register. Я, ми зараз зробимо, в сервлеті створимо. Це якщо JavaScript. А тут JavaScript та й немає такого. Так, пишу свій сервлет. І ви зараз будете дивитися, як він в мене буде розширюватися і допомагати мені. Сервлет. Є. Який метод призначаємо? Get. On get. Do get. Do get. Один тільки, так? Да? Ну, запишав. Ну, не знаю, просто я просто Серега поставлю. Ні, ну це саме популярне. Думаєте, де можна все робити, правда? І ще й до пост перевезнич. У мене буде два метки. Дукет переприділяє же від запрос? Да. Да, але в геті ти можеш зробити і пост це. Ну, повинен морфу. Не безопасно. Без жекту. Розумієте, коли людина до мене буде звертатись, наприклад, на реджестер, я його буду просто перенаправляти на цю сторінку. І тут в мене може що бути? Проміжний функціонал. Ну, сквозний оцей. Про що ми говорили? А оцей допост мені прийдеться, коли з формочки, да? З якоїсь форми. Ви розумієте, один сервлет, но два методи, і один метод буде реагувати так, коли я тільки захочу на форму піти, а другий мені буде з форми вертати. Якби один сервлет може опрацьовувати багато дій. От можливий такий от варіант. І тут, щоб зробити редірект, що я тут буду робити? Треба ще показати вам. Пам'ятаєте, як ми внутрішнє перенаправлення робили? Через диспетчер. Да, request. Get request dispatcher. Куди я перенаправляюся? Як там далі звучить? Pages. І потім що ми робимо? Forward. Request response. Я якби вкладаю туди. Понятно, в request я можу щось покласти, якісь там дані і тому подібне. Перенаправлю. А тут мені приходять ці дані. Як мені ці дані взяти? Ну, вони ж прийшли. Вони де мають прийти? В реквесті, понятно, да, бо до мене прийшли. І тут є getParam. Пам'ятаєте, як їх називав? RAM. Ти там все не переопределив, у тебе два рамка вийшлося. Да, давай подивимось. Да, да. А тут він мені не треба, да. Ми його так зняв, я буду. Щоб мене не спадало. Дякую. Потім що я тут роблю? String rank. Тільки мені rank бажано що перетворити? У мене rank. Там що? Integer. От дивіться, в цих моментах, коли я роблю, наприклад, якийсь метод, обов'язково подивіться, що він мені може вертати. Раптом він вертає мені null. Мені це треба перевіряти. Наприклад, що, от дивіться, або верне null, якщо його не буде. І тепер я маю навіть наперед дивитись, якщо я роблю parse int, а сюди приходить null, то що може бути?
Треба відслідковувати. Ну так, да, наприклад, перед цим методом можна, наприклад, спитати. А, я думав метод зробити перед цим методом. Ну, наприклад, якщо він є, то там приходить чи не приходить. І так само, чи є, чи немає, можна зробити. Також це можна на JavaScript. Та, і, наприклад, if, тра-та-та, name, rank, да? Наприклад, якщо name дорівнює нулю, або, наприклад, rank str дорівнює нулю, або. Тоді ми що кажемо? Якась помилка. Ми, наприклад, можемо цю помилку відіслати йому. Отут дивіться, що можна зробити. Тут можна його або перенаправити знову на цю сторінку. Його заставити перейти знову на формочку, да? І вже можна заставити його перейти на формочку з якимись певними, ну... Тобто ти зараз предлагаєш і в цьому ІФІ писати респонс. Да, можна, наприклад. Да, можна або респонс написати, або підкласти йому якісь повідомлення і знову його перенаправити, сказати. Ну, наприклад, я можу взяти request, там set атрибут, до речі, ну, поки, redirect. Ну, ми зробимо таке перенаправлення, але воно чисто в навчальних цілях, бо воно в нашій задачі не особо підходить, таке перенаправлення. Так, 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 так. Потім, якщо що про парс, то робимо парсинг. Дивіться, хорошо, все-таки зробимо. Що таке редірект? Є в мене два види перенаправлення між двома точками. Є два перенаправлення. Одне називається редірект. Друге називається форвард. Форвард – це внутрішнє перенаправлення. Ну, таке. Редірект – це зовнішнє перенаправлення. Як це розуміти? Представляємо таку ситуацію. У мене є клієнт. Клієнт іде на Tomcat, на якийсь, ну, на якийсь сервлет. Сервлет каже, слухай, ти не туди прийшов, я тобі, наприклад, хочу бан кинути, або перенаправити тебе на якийсь інший сайт, на наших, оцих, з тими, з ким ми співпрацюємо, ті, хто нам гроші платять. Він що? Він відправляє мені назад запит, запит з кодом 302. 302 це означає, що я маю прийти і сам потім, він мені представляє цей 302 і браузер в мене автоматом іде на те посилання, на яке потрібно. Або це другий сайт, або це сюди. Тобто бачите, як відбувається перенаправлення? Ти змушуєш клієнта перейти в ту точку, яку він має прийти. Через HTTP протокол. Форвард трошки не так відбувається. Якщо у нас є, наприклад, клієнт, і у нас є якийсь сервер, і клієнт приходить на якийсь сервлет, то форвард відбувається незамітно для клієнта. Наприклад, я передав іншому сервлету, а сервлет передав ще іншому сервлету, а той сервлет передав JSPF-і. А там, це бачить, клієнт, це браузер щось отримує, перенаправляє. Да, а в цьому навіть браузер нічого не робить. Навіть браузер нічого не робить. Це для самого користувача, да, не тільки проблема в тому, коли я тут перенаправляю, я тут можу перенаправляти з певними даними. Ви замітили? Mm-hmm. Класти і перенаправляти з певними, бо ми живемо в одному контексті. Mm-hmm. Коли я тут перенаправляю, то я можу тільки дані положити в оцей респонс. А як можна покласти дані в респонс? Якщо ви хочете якось керувати даними, наприклад, ну, так, solutions, чи як там. Підхід як буде? Solution, approach. Отак, да, значить? Ніхто не пам'ятає. Пам'ятаєш, Бодя? Ну, approach. Отак, да? Хорошо. Дивіться, як можна передавати. У мене ж це HTTP протокол. Пам'ятаєте, хедери і тому подібне. Можна передавати за допомогою параметрів, є таке поняття.
Query. Як це буде виглядати? Там localhost, тра-та-та, там чи якийсь там URL, потім ти там вказуєш там user, і потім ти починаєш передавати. Можна так передавати. Потім, це якщо я передаю get-ом. Можна передавати постом за допомогою форми. Буде ось так само виглядати. Тільки оці дані, які, да? Ось оці, вони будуть заховані в хедері. Ось, якби ми їх не бачив. Це один варіант передачі. Потім, є ще можливість, а, зараз про куки, да. Я можу підкласти тобі як браузеру, як клієнту можу підкласти якусь інформацію, яка буде жити з ним весь час. І можу цю інформацію на неї теж реагувати. Наприклад, клієнт до мене бере, приходить перший раз на сервер. Ось, реквест робить. Я йому беру, це ж браузер, ну, якась така от штука, яка там реагує. Він прийшов до мене. Я беру, формую йому респонс. І в респонс кладу такі штуки, як k-value. По суті, кладу мапу. Кладу цю мапу і відправляю йому назад. І коли приходить йому ця мапа, він оцей k-value, він його зберігає. І наступні рази, коли він до мене починає ходити, то він же з чим йде? А пристав, клієнт до нас... Заповнений вопрос, що? Дивись. Ти заходиш без пароля вже на сайт, наприклад. Ти можеш без пароля заходити. Все, то есть воно не вернуло, как бы... Я можу відслідковувати, які ти товари купив, дати тобі якийсь айдішник, і за цим айдішником прив'язати всі товари. Все, я понял. Я просто не знав, що це робити, це так. Дивися, я можу відслідковувати, скільки раз ти заходиш на мій сайт. Ти навіть логінитись. Ти навіть не логінись. Ти зайшов. У мене є ідентифікатор, який помітив мене ти. Да, і типу я тебе вірус заніс тобі, знаєш, я реально помітив тебе. Обдар, і другий раз ти ходиш, ну якщо ти очистиш, ти вже знову будеш типу, для мене як новий клієнт. От суть куки яка, щоб от запам'ятати, когось помітити і цю інформацію, яку ти да, помітив, того клієнта. Це лінія любих даних. Збереження любих даних, але більше ми не говоримо про великі дані, да? Ми ж великі дані в куках не будемо, це якась така стрінг, це як property. Тобто перенаправляти. Да, ну ти можеш якби його помітити, а потім він приходить, ти знаєш, о, це його дані, він ось тут. Ось такі його примінення з кук. Да. Коли ми говоримо про параметри, то про параметри це така штука, що прийшло, все. І нема. Розумієте? Це якби штука, яка живе під час запиту. Запит закінчився, параметрів нема. Ну, якщо ти хочеш, щоб зараз параметри зберігалися, то підклади їх в куки. В принципі, ось так воно виглядає. І тому куками можна відслідковувати, чи ти зайшов в систему, відслідковувати якісь, слідкувати за статистикою сайта, там теси, п'яте, шосте, ти хочеш якось помітити. Ну, скільки вас там хватить, ну, в принципі, зазвичай це і робиться. Але щоб вони з'явилися, сервер має перший раз взяти їх і підкласти. Ну там response, add cookie, і ти кажеш, такий-то підкладають. Зрозуміло? Окей, оце два способи передачі інформації. Ми бачимо, що не дуже легко ну, передавати да, якісь великі об'єми. Да, можна реквестом там передавати і картинки, і відео загружати, і от певні форми, які дозволяють загружати саме якісь такі от мультимедію загружати. Ну і тобі приходить як потік байтів. І ти цей потік байтів береш там
і зберігаєш, як ти хочеш. Так, знаємо про два способи. Query параметр, да, або там, наприклад, просто параметри, які заховані в пості. Або знаємо про спосіб куки. Тільки проблема в кук в тому, що з клієнтської частини не дуже легко їх підкласти. Там через JavaScript треба якось робити, ну, чи якось так от. Можна якось, а через сервер, зазвичай сервер підкладає куки. Добре, давайте тепер йти далі. І дивитися, до чого ми дійшли. Я роблю редірект. Редірект я роблю через response. Зрозуміло? Чи через response роблю? Ну, так, да, якось логічно. Зараз я тут хочу трошки зі шляхами. І, наприклад, в мене буде якась така сторінка. Відкрита вона буде. Давайте ми її зробимо. А, ти коли ти кажеш приховане, чи ти маєш на увазі, що ти створюєш в веб-інфі чи ні? Ну, так, да, я просто думаю, як ти її там відкидаєш. І, наприклад, тут якась така буде штука, як error. Легше. Легше. А я просто показую приклад. Ось цей send redirect, як він працює, і ти вказуєш URL. Тепер дивіться, що тут треба розуміти. От коли я кажу send redirect, куди з його перенаправляю? Коли я скажу ось так от, то цей шлях буде рахуватися з такої штуки. Localhost. Не, наприклад, теж. Ну, це така, ось воно так буде виглядати. Бо коли я send redirect, йому приходить от оця штука, і він його додає до сервера. Це абсолютний шлях. Коли я вказую ось так ось. А чому, чому саме там HTTP error видається? Що ти кажеш? Ну, ти написав, що воно одразу знає про будь-якому редиректу, що це HTTP і error. А чому це не error? Там же ж в тебе окремо було send error, тоді я би зрозумів, чому HTTP. А ти використовуєш редирект, але... Ну... Send redirect — це, дивись, response. Да. Це, по суті, відправити йому відповідь з кодом 302, який каже йому перейди на оцю штуку. Просто ти спочатку, коли поставив просто косу, ти написав, що ось це воно вже бать добавляє саме. Так, да, це коли коса буде. Давай зараз я зрозумів, давай це поясню. Якби я вказав ось так от. А коли я, от це в мене отака от проблема була б. Це абсолютний шлях. Друга штука – відносний шлях. Відносний шлях, представ, що я на цю сторінку знайшов current по якомусь такому location. Наприклад, register. І ось в мене би, я б на цю сторінку зайшов, і виходить, я дивлюсь на неї, як клієнт, ось так от. Ось я на неї дивлюсь. Як... Ось, самі current location. Я от зайшов, я дивлюсь на неї так. Зрозуміло? Ні, мені все понятно. Тепер, коли я кажу абсолютний, коли я вказую отак от шлях, то він мені в кінці буде виглядати ось так от. Я зрозумів. Просто я поняв, що було напевно. Ти спочатку написав ось так шлях, але не написало, що таку додавку сюди. Ну да. Я да. Не поняв, як откуда це взялось, типу, якщо ми все в обичних редірі, да, а тут да, було. Да, да. А якщо я вкажу отак от, то оця штука додається до current location. А current location в мене який? Mm-hmm. Ну, ось, наприклад, ось current location. Ось так от. Воно навіть буде. І до нього, я, наприклад, тоді додається
це одна з таких дуже неприємних штук. Відносний абсолютний шлях. Абсолютний шлях. Це прям я додаю до цього, до хоста. А відносний шлях там, де я знаходився, да, якби я замінив. Ну і тут треба просто. Я не знаю, чи воно має запрацювати, начебто. Тут я не маю помилитися. Так, потім далі, що ми робимо? Йдемо далі. Мені треба створити студента. Так, name, rank, student type, там джун, да? Він, ми якщо його створюємо, де він у нас, new date. Якщо він тільки реєструється, то він явно джун. Да. Так, так виходить, у нас інакше степ. І тепер друга штука. Мені треба взяти, мені треба взяти мою даошку, мій сервіс, який в мене вже лежить, да, в спрінгу. Як ми будемо його робити? В принципі, ми ж як так логічно думаємо. Нічого вас не смущає? Як він називається? App Spring Context. Скільки раз я буду створювати контекст? Кожен раз. А скільки раз маєш створити? Ну, воно в другий раз буде повертати, він вже синглтон, повертати вже створений. Ні. Ні? Створиш ще один. Це GetBean повертає синглтон. А скільки треба створити один раз? В який момент часу? Є ось така от штука. Статично можна робити. Статично. Статік то фігня, то погано. Статік породжує кучу проблем. Я, в принципі, міг би зробити, да, в якому методі? А якщо мені цей контекст треба буде в кількох місцях? Оголосити спочатку. А? Спочатку оголосити просто як постоянно. Винести полем ссылку. Ну, якщо мені в кількох сервлетах треба, ну, хорошо, давай. Окремий клас, окремо клас. Давай. Тоді окремий клас. Ну, от як ти казав про фільтри, да, то, наприклад, я не знаю, можна вчитися. Можна отак от зробити, да? Ну, типу, коли створюється сервлет, а якщо другий сервлет створюється, от всі сервлети мають взяти один оцей. Тоді клас і прямо. Так, да, можна якби один з підходів створити окремий клас, да, і там якийсь робити в нього метод, типу, багатопоточний. Не забувайте, що сервлети можуть одночасно створитися. Вони одночасно можуть до нього піти. Треба думати про багатопоточне створення об'єкту, це раз. Можна зробити легше. О! Знайти якусь точку, я хочу, от коли тільки Tomcat піднімається, тільки піднімається не сервлет сам, а все, аплікейшн ініціалізується, в той момент часу зробити якусь дію. Ні, вже так, якщо вже контекст, то Tomcat? Да, дивіться, як це можна зробити. Є таке поняття, як лісенери. Ой, що, боже упаси, написав з великою буквою. Прямо аж пот холодний кинуло, знаєш, тому і це хіба я? Якийсь чорт вселився, дай на секунду. Це просто базова група проводиться, та я чую, енергія така. Так, і дивіться, що ми можемо написати. My init spring context. Я, наприклад, створю якийсь лістнер. Це не просто буде лістнер, а цей лістнер буде саме Tomcat, implements. Я не пам'ятаю, лістнер. Це не цей. Зараз подивимося. Як це, веб-лістнер чи сервлет? А, сервлет. Є в мене такий от клас. Сервлет контекст лістнер. Коли я говорю сервлет контекст, то це не пам'ять конкретного сервлета, а це пам'ять чого? Аплікейшена, не Tomcat. Виділена пам'ять під певний аплікейшн. Це зрозуміло? І я кажу, я хочу, коли щось буде цей сервлет контекст мінятися, якось з ним якісь маніпуляції, хочу сюди поставити якісь свої лістнери, да, якісь точки. Дивіться, які тут є.
Коли контекст буде підніматися, я можу щось зробити. І коли контекст буде видалятися, я можу щось зробити. І сюди поставити. Бачите? Сюди ставлю точку, от що я хочу зробити саме, коли контекст буде підніматися. І тепер подивіться, контекст піднявся. Але ж класно було його десь запам'ятати, цей контекст. Розумієте? Як його запам'ятати? Так як ми знаємо, що у нас є якась певна область, де всі живуть. Я беру оцей SCE, да? Servlet Context Event, наприклад, якась подія сталася. Я беру Get Servlet Context, ось цю штуку велику. І роблю туди Add Attribute. Я туди можу покласти. Що, не можу? Get Servlet Context. А, Set Attribute. Я маю таке поняття, як set attribute. Я туди можу покласти це як мапа велика. Я туди можу будь-який об'єкт законектити. І він буде жити скільки? Якщо це get servlet context. Живе контекст. Поки живе контекст, буде жити той об'єкт. Да? Буде жити посилання на той. Я тут кажу. String context. І кладу сюди application context. А як звертатись потім? О, тепер дивись. Бачиш? Get Servlet Context. Як же ж до нього звернутись, коли його поклав? Звернутись до нього дуже просто. Я просто беру. У мене є метод Get Servlet Context. Ти там діяв set или get Servlet Context? Set, set. Я роблю get attribute. Він мені вертає об'єкт. Ну, тут єдине, що треба кастувати. Той контекст listener раніше викличеться, ніж викличеться мій сервлет. Зрозуміло? Все, я його поклав, він в мене лежить в цій великій такій, корзині, я потім можу з нього брати. От я вирішив цю проблему. Ніякого бути поточної реалізації там не потрібно. Так, тепер далі ми подивимось наступну штуку. Пум-пум-пум-пум-пум. І дивіться, ребята, ця сутність Tomcat'а, Tomcat нею керує. Якщо хтось керує цю сутність, скоріш всього її якось треба помітити. Web Listener. Ну, подивимося, правильно я помітив чи неправильно. Web Listener, да, Servlet Context Listener. Дивіться, який є, Servlet Request Listener. Servlet request attribute listener. HTTP session listener. Якщо щось в request буде відбуватися, я теж можу якусь дію робити. Наприклад, створив цей request. Розумієте, от можу оцікий проміжний функціонал, знаючи архітектуру, можу його вставляти. Окей, що ти питав? Так, я правильно розумію, що це контекст цього Tomcat? Да. То контекст Tomcat конкретно application. В Tomcat може бути кілька аплікейшн, конкретно аплікейшн контекст. Це якщо в контексті відбувають якісь змінення, допустим, додавалися сервлет, відбувається тоді та ініціалізація, так? Так, так. Да. Тепер дивіться, мені тут спокійно, я можу, якщо в мене вже є аплікейшн контекст, мені що потрібен? Student. Student service. Ну, якщо я контекст маю, значить все має, що зв'язано з біном. Student Service дорівнює. GetBean. А ти потім що, просто цю ссылку вписуєш в будь-який клас, який в HTTP сервлет послідує, і він бачить той контекст? Ну, всі ж в одному контексті живе. Я беру цей контекст, і там в мене є get атрибут. Це на рахунок пам'яті. От ви, у нас просто є різні контексти, є сервлет контекст, є request контекст. Який даб де діяти, під час чого? Ну, зараз я буду показувати ось тут. Так, до пост, окей. Взяв, і дивіться, student service в мене є. Я беру цей student service. Register, передаю студента. Нікого вертаю. Тут може мені викинути що? Exception може викинути. Коли мені викидає exception, що краще використовувати в цьому місці? Да.
Так, де ми апачевський? Логер, бітлогер. І я туди оберу, якщо в мене якийсь exception виконався. Локшомен, дерор. Зрозуміло? І тут можна писати якісь ваші там, типа, була помилка. Ну, логувати якісь свої повідомлення. Тобто я відправив туди, прийшов там на таку-то форму. Ну, тобто використовувати реально логування. Тепер далі дивимось. І так, тут ми напишемо else обов'язково, бо в мене тут return немає. Лог, якщо в мене якийсь вискочив exception, я можу його перенаправити на якусь сторінку. Або ерора перенаправити, да? Або, наприклад, на якусь гарнішу сторінку, там, де можна повідомлення. Не знаю, яка буде сторінка. Так, створив студента. Що з ним хочу? Хочу його відобразити, сказати, я тебе створив, ось твоя інформація. Пам'ятаєте, як ми вчора робили? Відображали. Давайте я прямо вчора, то, що вчора ще в нас було, я його візьму, скопіюю. Можна вже якісь дані хуки відправити. Ось, в мене є юзер-інфо. Пам'ятаєте, я ось візьму, не? Тільки в мене тут замість юзера хто буде? Student. Student, так. Да. І в мене є сторіночка, register. Student info page. Ну, наприклад, якась його сторінка в формі, там, де він може редагувати. Так, дивіться, що я тут буду робити. Отут я вже не хочу використовувати джесте. От, я не хочу писати отак код явно. Я хотів би зробити з допомогою тегів якось гарно зробити. Наприклад. Що для цього потрібно зробити? Оці всі штуки я зараз буду замінювати. Давайте ми тут сюди напишемо. Student, так, тут ми теж до студента передаємо. Так, і тут get name, у нього замість get salary ні що буде. І потім що ще можна додати? Ну, ой, що ти кажеш? Є. Ні, є. Ну, що типа на студент, get student type. Ось якось так. Представили? Mm-hmm. Тепер подивіться. Начебто, ну, нормально, але якось теж пишу цей Java код прямо тут. По-перше, я в request не поклав студента. Ви замітили? З тої сторони. Треба вернутися туди. І, наприклад, register servlet, коли я реєструюсь. Оцей created. Куди я кладу? Request. Ви замітили, я не servlet контекст кладу, а якби в request. І знаєш, скільки він буде жити? Скільки цей студент буде жити, який я поклав в request? Під час, поки діє request. Поки request не прийшов. Тільки request закінчиться, все. Його і немає, розумієте? От різні області життя. І от create. І тепер перенаправлюємо. Request. Get. Request. Dispatcher. Куди я перенаправляю? Pages. Так написав чи не так? А? Student info, да. Беру його і прямо тут беру і перенаправляю. Там юзера напасти. Ні, це в мене друга штука. Я її зараз позакриваю. Я зараз всі позакриваю ці штуки. Колосу. Так. Ось в мене є отака штука. Як зробити тут більш легальніше, щоб він гарно відображав? Що він реально гарно відображав, як же це все прикольно зробити? Можна зробити це наступним чином.
оце все замінити на більш таке елегантне відображення на GSTL. GSTL – це бібліотека тегів. Я зараз, по-перше, мені потрібно додати dependency. Називається воно GSTL. GSTL. І версію мені потрібно 1.2, якщо я не помиляюся. Зараз так попробуємо. Може і помиляюся. Проіндексує. Розумієте, на що робиться індексація? Чи вже підзабулися? Ну, ось коли IDE закачує бібліотеки, вона каже індексація. Індексінг. Типу відбувається. Для швидкого доступу? Так, для швидкого доступу, для правильного розташування. Подивіться, як я це буду заміняти. По-перше, мені потрібно підключити цю бібліотеку. Як я її роблю? Підключаю. Зараз покажу. За допомогою скриплетів все-таки її підключаю перший раз. Коли я налаштовую саму бібліотеку, скриплет, от я ставлю отакий, от бачите, значок, собачка. І тут я можу, по-перше, включати в себе іншу GSTL-ку. Пам'ятаєте, як ми зі спрінгом робили? Імпорт і підтягую інший спрінг, ну, інший конфіг файл. Тут так само можна робити, інклюд і підтягнути інший GSPash. Для чого це робиться? Наприклад, у вас в одній GSPash-ці, там, у нас є така штука, як хедери. Ну, наприклад, якась менюшка, да? Там юзер, там контакт. Ну, коротше, по суті, якась меню ваша є. У вас є знизу контактна інформація. Називається футер. І тут у вас якась динамічна штука, яка весь час міняється. Нащо цей код весь час дублювати? Я можу в GSTL-ки написати include. І сказати, що от в мене є конкретна GSTL-ка. Я хочу, щоб ти її вставив на оце місце, все, що в ній знаходиться. Ти код не дублюєш, розумієте? Ну, щоб не переписувати. Наприклад, тебе ж все одно, яка б ти сторінка не зійшов, все одно в тебе є якась шапка, вона не міняється. І тобі прикольно би було зробити, написати її в окремому файлі і просто її весь час сюди. Добавляти. Ясно? Це дуже важливо. Там, до речі, всі плюс така штука є. Якщо Visual Studio робить, то вона такі фастворі. Там синкуди. Або так от. Давайте ми зараз напишемо. А якщо я хочу бібліотеку, я напишу typelib. Підключаю якусь бібліотеку. І потім. Це як я до цієї бібліотеки, це по суті в мене namespaces. По суті, як в XML, дуже схоже. Як я до неї звертаюся, і безпосередньо URL, де вона в мене знаходиться. Ось мені навіть він вже пропонує. Я підключаю бібліотеку, GSTL, якісь основні штуки, код. Як її тепер можу використовувати? Зараз ми це зміню. Це все, коротше, видаляю, але мені не подобається. Ну, зараз зміню. Оцю стрічку коду я можу замінити на отакий тег. Set. Set – це означає створити зміну. Кажу, я створюю зміну. Transfer. Як її створюю? Де її беру? Я її можу взяти за допомогою ось такого значка. Це, по суті, звернення до контексту і взяття студента з контексту. І цю штуку я можу закоментувати. Ось. Лаконічніше. Міг би зробити отак. Request scope. Сюди не так міг зробити. Можу і код писати. Ну, це називається expression language. Тобто ти пишеш якусь штуку, а ця штука буде перетворена в певний код. Для того, щоб expression language він працював, треба його підключити. Бо він може так не працювати. Оцей знак долара може не працювати. Як його підключаю? Я кажу page, конфігурую. І тут є така штука, як is expression language ignored, я кажу false, не ігноруй мені expression language. Це, по суті, все описано в XSDash-ці.
І по дефолтне значення is expression language ignore стоїть true. Тобто по дефолту воно ігнорує мій expression language, цей знак долара, який я пишу. Тепер я його кажу не ігнорую, працюй. Поставив його тут. Потім студента вже можу видалити. Тепер далі йдемо. Це я можу на початок поставити. Замість оцієї штуки я можу використовувати теж JSTL. Як я можу використовувати? Можу використовувати expression language. І тут писати transferred наскільки зручно, скажіть. Міг би я інакшим чином поступити, да, міг би я зробити, наприклад, ось таким метелом. Це, бо це я зверху підключив, і тут out. Value, тобто яке значення взяти, а тут я міг би взяти transfer. А, так не можна, блін, як це я робив? Ну, міг би ось так це робити. В принципі, але воно по суті одне те саме значення. Я якось так робив, і хтось же сказав, як це я робив. Ні, це мені треба обов'язково зробити. Так, да, давайте, коротше, вернемося. Ну можна і так, але це по суті дублювання якесь. На що мені він окремо, якщо він те саме робить. Ну ми будемо робити ось так. Тут менеджмент. Щоб ці штуки працювали, у вас обов'язково мають бути. Мають бути get методи. Бо ви замітили, я не викликаю get name. Я кажу name, а він мені сам доставить get. Тому твоя моделька має до цього бути готова. І тут ми ще поставимо get rank. Ось, в принципі, отак от і student type. Да? Як там student type, отак, значить. Я не пам'ятаю, чи він є, має бути. Все, я отак от описав. Зручно. Синтаксично, ну, тобто. Тут, до речі, оцю штукою ця можна писати цикли. Вайли писати, можна іфи писати. Ну, взагалі не рекомендується. Має бути мінімум логіки на вашій сторінці. Ще цикл куди не йшло, знаєте, прибігте просто всіх показати. Ми зараз напишемо якусь таку. А от якісь там такі допрацювання великі, бажано не робити. Це ускладнює. Це все має робити контролер, а в'юшка тільки відображена. Вона взяла або пробігтися, або показати, да, там, або if-else зробити. Тобто мінімальна логіка, яка не ускладнюється. Ну що, давайте запустимо, подивимося, як з цього буде, що з цього буде. І ми ще напишемо одну сторіночку. Наприклад, ми створимо сторінку index.jsp. Так, створимо сторінку index.jsp, і вона у нас буде якби основна, тут буде main, да. Стартова, і ми тут напишемо якийсь. Це я писав. Наприклад, header. List index. Order list. І ми тут, наприклад, послання різні написали. Наприклад, а. Href, наприклад, на першу сторінку як я буду заходити? Я буду заходити за допомогою, ну, так, да, наприклад, href value, і ми кажемо потім, ми, наприклад, кажемо, що там, що нас є. Та й, в принципі, все, у нас вже така штука.
Я попадаю на неї, потім нажимаю на URL Register. Register я переходжу. Єдине, що не забувайте реєструвати свої сервлети. Web сервлет. URL паттерн. Тут сервлета URL паттерн Register. О. В принципі, тут. ID, до речі, має бачити, вона вже бачить, що це за сервлет, можна перейти. ID, до речі, в цьому плані дуже допомагає, запам'ятовує оці всі зв'язки. Дуже круто. Ну все, давайте запустимо. Як мені зробити конфігурацію запуску, пам'ятаєте? По-перше, в мене це все потребує бази даних. Щоб в мене база даних була, то мені потрібно її. Зараз підемо на перерву, допишемо. База даних є. Надо спакувати це все. Я, значить, роблю нову конфігурацію запуску. Я кажу, створюю нову конфігурацію. Tomcat. Локально. Потім. Testio. Run. Отлично. Deployment, пам'ятаєте, надо додати? Да, артефакт. Що ми саме додаємо? Варнік додали. І я по якій? По де доступно орлі? Apply. Нажимаю ОК. Так. Ну і що ми робимо? Запускаємо? А Tomcat в мене ж тут вказано посилання. На цей Tomcat. І ми запускаємо, чекаємо, що буде. Він його зараз пакує у варнік. Цей варнік розташовує там. Запускає Tomcat. Запустить Tomcat з цим варніком. Ну і зайде мені на якусь там базову сторінку. Дуже багато зв'язків, треба бути максимально уважним. І навіть я рекомендую, коли щось будете писати, прям собі план описуєте на листочку. І потім цей план старайтесь. О, подивіться, що сталося. Пішли логи кого? Ну, я зайшов на сторінку, да, давайте введемо якийсь значок. Джек, да? Скільки там? 4, все буде. ID, name, Jack. Ну тут бачите якась оця трабла. Не трабла, ти пропустив. А що, де це? Кавичку ти пропустив її, типу, ти не заметив. В JSPash. А, в JSPash, так? Просто мене не зрозуміти, як подивитися. О, стой. Пропустили, ніж щось. От. А, ось воно, так? Да? Все. Саме запускає. Ні, от коли JSPH упоміняв, не обов'язково. А що произойде? Що, у нас зараз динамічно? Ну, якщо мені треба піти і там поміняти, коротше, JSPH. Є в мене така штука, як... Update, rerun, а ну зараз... А чого ти постійно в дебаг запускаєш? Redeploy, от, hot swap classes. І коли я, наприклад, він може мені швиденько підставити туди класи. А це так, ну, тобто він бачить просто різниці, що помінялося тільки так. Да, да, зараз. Серйозно? Да. Чи ти постійно в дебаг запускаєш? Що саме? Ну, в дебаг режимі запускаєш, а не просто в рані. Або якщо в мене якась проблема була, то я можу поставити весь час брейкпоінт і зробити. Я думав, що просто може бути так. Так, зараз не підклався, зараз подивимось. Це така фішка буде. Ну, скоріш всього, він не підклався, реапдейт, редеплой. Є тут такі штуки, щоб, наприклад, не валити повністю свій сервер, можна зробити редеплой. Тобто сервер працює, але він заново, коротше, білбиться. Можна я вручну би міг перейти і підкласти туди JSP сам. Якби я підклав, то другий раз, коли він до неї звертався, він би її обновив. Ну так, JSP розшифровується. Java Server Pages. Is not valid, то ось в мене вже exception якісь полетіли. Давайте попробуємо ще разочок. Взагалі було прикольно в'язати і JavaScript, плюс, щоб він там робив свою роботу на сторінці. О, так, да, тепер задеплоївся. Ось, в принципі, ось так воно. Як сумістити JavaScript?
Пішли на перерву. І далі будемо. Починаємо другу частину. Зараз ми з вами подивимось, які в нас ще є такі от властивості цікаві. А саме, ми подивимось фільтри, подивимося, допишемо логін. Наприклад, невеличкий, щоб, наприклад, зайти, залогінити систему і тебе весь час відображало. Ну і ту-ту-ту-ту-ту-ту, подивимось, лістери ми трошки глянули, в принципі, підключили. Так, да, давайте просто далі писати нашу бізнес-логіку, і будуть якісь певні питання виникати, ми будемо їх вирішувати. Так. Напишемо кілька методів, які дозволяють продивитися, наприклад, всіх студентів, список всіх студентів. Наприклад, у нас буде JSPH, All Students. І ви замітили, у мене всюди дублюється оця штука. Content Type, у мене дублюється Content Type, в деяких у мене... Де це? Student Info. Оці штуки дублюються, я ж їх по суті всюди буду використовувати. Прикольно їх було кудись винести. Я можу створити якусь JSPH, назвати її Include. Наприклад. Яка в мене буде налаштування всі місця, це якби всі мої імпорти потрібні. І винести оце все, що я тут написав. Беру, виношу в цей include. І тут дуже просто можна робити, як же ж використати оцей include. Я, наприклад, заходжу в register, або там будь-яку іншу, наприклад, student info. Давайте зараз зайдемо. Я пишу. Include. І все, це означає, що коли буде загружатися JSPH, буде підгружатися все інше. Зрозуміло? Я не пам'ятаю, можна тут статік писати? Якось так писав? О, хай буде так. Тепер всюди так само я можу замінити це на той include. Якби підключаю його. І так само ви можете використовувати, якщо якась динаміка на сторінці, да, ви хочете, щоб весь час якби сторінка складалася з якихось компонентів, можете цими інклюдами робити. Тут в цьому інклюді не тільки може бути вписано це, тут може бути HTML-код, може бути будь-що вписано. Що ви захочете собі, те і вписуйте. Так, register в мене є, якби додавлення нового студента. Давайте ми напишемо логін. Як, наприклад, логін буде виглядати. А логін ми, наприклад, на основній сторінці можемо зробити. Зараз я трошки розширю. Тут теж можна додати. Page include. Навіть так можна писати, все одно цей include він потім заміниться на те, що вам потрібно. Це якби я в JSPH пишу. Так, у нас є якийсь header, да, register, і, наприклад, перед ним у нас може бути так, list. Таким списком роблю негарним. Давайте тут зробимо. Як я собі представляю зробити? Зробити отаку от штуку. Наприклад, у вас є якась менюшка, да? Там register, там та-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 та, наприклад, логін, ось в мене тут стоїть. І коли я нажимаю логін, або навіть ось так от краще зробити. Ну, знаєте, як на сайті. Вести цю штуку, вести цю штуку. Вів, нажав логін і потім, якщо ти вже заходиш на цю сторінку, то замість оцієї штуки тут написано, наприклад, Сергій, там юзер, да, там, в такому плані. От оцю динаміку робити. Кожен раз, коли ти заходиш, воно тобі відображало Сергій, юзер, там, і тому подібне. Як це все зробити? Файл теж виходить, файл. Да, хедер той самий, але оця або отакий має бути, або ось такий має бути. Як це все зробити?
І давай ми зараз з тобою попробуємо. Наприклад, у мене є регістр, він так і залишається, да? Наприклад. І з боку ми ще зробимо якусь формочку. Так, ми зробимо форму і розташовуємо її. Так, CSS. Тут, до речі, ще така от проблема. Ви бачите, я от пишу ці CSS руками, треба згадувати, як його переміщати. Я не дуже його пам'ятаю, як його переміщати, мені дуже незручно. І відразу вам покажу. Є такий фреймворк Bootstrap. Що він дозволяє? Це, по-перше, адаптивний фреймворк. Ти на ньому якось пишеш, а він потім може це адаптувати під різні розміри екрану. В нього вже є якісь певні заготовки, шаблони, які не треба там самому поміщати. Там 5 пікселів вправо, там 3 пікселі вліво. Можна це робити, але він же йде якби фреймворк, CSS-ний фреймворк, який дозволяє спростити тобі верстку. Робити адаптивну верстку. Адаптивна верстка – це називається, ти верстаєш під будь-який прилад. Під планшет, під телефон, легко це все. Ну, давайте, наприклад, Getting Started нажмемо. Він, по-перше, каже, якщо ти хочеш підключити, ти маєш взяти отаку штуку для підключення. Можна його встановлювати, ось Bower, NPM, це такі певні пакетні менеджери, які дозволяють встановлювати всякі CSS фреймворки, JavaScript фреймворки. Це так в нас Maven, да? А у вебі воно називається Bower, NPM. В такому плані. Можна так робити. Ще якийсь композер є. Показується, що в нього вкладається. Мені це не цікаво. Хочу відразу його... Тобто його можна підтягнути як jQuery з якогось, скажімо так, URL? Так, да, ось десь, наприклад. Ось можна, наприклад, це все скопіюю і подивимося. Підтягнення. Так, так, так. Де в мене? Сайт. Можна це все якби скачати, можна так підтягнути, тобто як ти захочеш. Ну так, тут єдиний мінус, що якщо інтернету немає, воно, наприклад, не буде відображатися. Так. Але ми це знову, якщо ти сам до себе зробиш свою. Ось, позаносив сорси, optional latest component in JavaScript. Все позаносив, думаю, що має. Заніс хедери, хедери це для якась така системна інформація вашого HTML. Ну і давайте його трошки порозбиваємо, щоб він гарненько не виглядав. Можу, але include має трошки по-інакшому виглядати. Там же ж оці лінки я ж не можу писати просто, у мене include без хедера. Ну можу, в принципі, include написати і повиносити. Я просто не хочу зараз це робити. А якщо в include буде хедер і... Тут хед, а воно совмістити і ні? Ні, воно ж типу, воно по-тупому бере і коротше копіює водіся. Тому воно не буде робити нормальних тобі штук. Так, винесли їх. О, все, повиносили. Ми додали JavaScript, він потребує і кількох CSS. Тепер, коли ми це все додали, давайте подивимось якісь темплейти. Components. Теми. Тут, коротше, таблиці можна робити в'юшки. Зараз ми щось знайдемо такого подільної штуки і натягнемо. Бо... О, ось. Зараз. Хай загружається. І знайдемо якусь схожу тему, яка нам потрібна. Чи так довго. Давайте просто так напишемо, от подивимось. Ми написали register, ми тут напишемо ще якісь от поля, і ви зараз побачите, як воно буде виглядати. Я не буду особо з ним намурачуватися. І тут в мене, наприклад, будуть дві формочки. Я тут відкриваю зразу форму. Форма в мене буде вести на логін. Наприклад, в мене буде action. Якось
якось так називаю. Хоча, бачите, я пишу, в мене ще немає ні сервієта такого, в мене немає. Немає нічого такого схожого. І метод також пост передавати. Відкриваю цю форму. В цій формі розташовую те, що мені потрібно. Наприклад, спокійно можу розташовувати ці елементи unordered list. Да, і тут починаю вказувати, що я хочу мати в цьому лісту. В цьому лісту в мене буде також два поля. Я їх візьму і скопіюю з реєстраційної сторінки. Ось я їх скопіюю. Щоб зайти в нашу формочку. Наприклад, ми тільки вводимо name і нажимаємо submit. І воно там заходить. Якщо такий name знайшло, представимо, що тут ще якийсь пароль треба ввести. Давайте я також напишу. Якщо у нас буде. І тут type, от коли я вводжу, тут можна теж вказати пароль. Я щось звів, потім воно мені якось там провилося і тому подібне. Так, це все. Логін. Що в мене тепер треба б написати мені сервлет на логін? Як буде він виглядати? Щоб ми це зробили. Давайте ми напишемо. Та по суті логін сервлет буде так само виглядати. В нього буде якийсь метод post, на який я перехожу. І так само метод doGet, який мені дозволяє перенаправити туди, куди я хочу. Ми робимо extends, http, сервлет. Реалізуємо два методи. Метод doGet, реалізовує метод doPost. По суті, у нас така сама буде ситуація, як і з тим, коли ми перенаправляємо. Ми перенаправляємо на цю сторінку, наприклад, на doGet, коли нам приходить логін, нам, наприклад, вже doGet не потрібен, вона вже на самій основній сторінці індекс у нас буде оця штука. І ми опрацьовуємо саме метод doPost. Допост ми опрацьовуємо так самісінько, як і опрацьовували в... Ось, може, я навіть беру, копіюю цей весь код. І зараз ми дещо видалимо, дещо залишимо. Так, student service мене також немає, ми копіюємо цю штуку. І вставляємося. Сюди дублюється код. Подивіться, якщо ви бачите, що весь час дублюється код, що треба купувати, думайте, як його винести. Можливо, зробити якось батьком, повиносити оцю штуку, яка в нас зустрічається. Тобто не забувайте використовувати ООП для того, щоб зменшувати повторення коду. Ну і зводити, і зробити код більш стилістичним. Так, я тут так само роблю якісь... Тут по-правильному було б створити якусь сторінку error і на неї відображати, ну, наприклад, якісь повідомлення, які там, наприклад, не підходять. Наприклад, ми можемо написати error JSP, імпортувати тут. Зробити include. І тут все буде просто, я просто великими буквами відображаю свій error. Наприклад, прямо таким. Пам'ятаєте, як ми можемо робити? Error title. І тут, наприклад, ми можемо написати. І, наприклад, error message. Де ці штуки взяти, щоб вони гарно відображалися, спокійно можу їх покласти в логін сервлет, якщо щось пішло не так. Я кладу в request set attribute error title. Як ми його називаємо? Логін. Логін error. І так само покласти error. Error message. Ми кажемо. Чого request? Або дивись, бо я перенаправлення, яке я буду робити. Я буду робити ось таке перенаправлення. Внутрішнє. Request. Get. Request dispatcher. І куди ми йдемо?
Webin, потім Pages, Error, JSP. Это получается форма. Да. Да, да, да. Ось по клаві пішов туди. В принципі, ось так можна зробити. І воно прикольно, що в мене одна сторінка, туди, яке повідомлення прийшло, таке і відображається. Ми вже думаємо, щоб не дублювати код, щоб не писати 20 однакових сторінок. Тобто ми стараємось зводити мінімум таку дурну роботу. Так, і воно тут якось покажеться. Тепер далі. Ідемо, ми там перенаправляємо. Що робиться далі з логіном? У мене є логін сервлет. Перед тим, як взяти його далі, наприклад, приходять. Мені, по-перше, я його можу трошки поспрощувати. У мене ранка немає. Щоб зробити логін, потрібно правильно ввести своє ім'я. Так, щоб правильно ввести своє ім'я, він мене вводить. Як я до цього доступаюсь? У мене є student service. Мені треба взяти якогось студента. Ну, по суті, я і передаю цей логін name. Цей логін name. Що мені вертає? Безпосередньо самого студента. Може кидатись exception. Ось, може, no student found exception. Якщо кидається exception, то що я можу знову зробити? Перенаправити його куди? От я навіть от оцю дію я можу взяти і зробити відразу тут. Ну, давай, нехай поки так буде. Я просто, в мене оцей ерор, він і тут перенаправляється, якщо name дорівнює null, тому ми краще зробимо ось так. Я шукаю когось. Якщо я, наприклад, його не знайшов, в мене вилітає ерор, то я тоді роблю отаку оці дії. Швидко писати. Ну, як виходить. Ось я його знайшов. Окей. Якщо я його не знайшов. Якщо ж я його знайшов, він мені прийшов, цей студент. Що я з ним можу зробити? Мені треба якось так зробити, щоб він в системі був залогінений. Розумієте? Треба якось зробити так, щоб він залогінився в системі. Є два варіанти роботи з цим. Перший варіант. Я можу взяти йому в куки, підкласти якусь інформацію, що ти прийшов. І кожен раз, коли він до мене буде приходити, наприклад, на сервлети, да, я буду його перехоплювати, його запити. Перехоплювати його запити перед тим, як іти. Перевіряти його. Чи та інформація, яку він приніс в куках, вона відповідає ту інформацію, наприклад, десь положити, да, якусь мапу створити, там де ти зайшов, не зайшов. Можна так зробити, через куки керувати. Можна керувати через сесію. Є такий механізм HTTP session. Це сервлетовський механізм, який поверх кук може керувати сесію. Тільки ти не впряму підкладаєш куки, перевіряєш, а ти можеш брати оцей об'єкт HTTP session і перевіряти його через нього. Як ми це будемо робити? Давайте подивимося. Тільки студент зайшов, ми робимо наступну штуку. Request. Є в мене така штука get session. Якщо я хочу створити, то я передаю сюди. Що відбувається в цей момент, коли я створюю сесію? Сама сесія мені в куки підкладає той айдішник, який їй потрібен. Тобто вона сама візьме якийсь, в куки підкладе щось. І створить. І я потім зможу з цією сесією керувати. Як я можу з нею керувати? А другий раз, коли я, наприклад, буду приходити. Ось я прийшов в сесію. Дивіться, що я роблю. Я можу підкласти session. Я беру в сесію і кладу туди атрибут. Сесія – це оцей проміжок часу, коли юзер рахується в системі. Current username. І сюди кладу, наприклад, found
вхідний. Я створив сесію і передав туди ім'я якесь. Де я це ім'я можу використовувати? Давайте зараз подивимося. Instant set attribute in system. І тут я передам true. Ось так от я кажу. Чи в системі, чи не в системі. Чи є в мене таке от поле, чи немає. Ну, можна так зробити, я не знаю, може його ще поки закоментую. Підклав якесь ім'я. Де це ім'я я можу використовувати? По-перше, це ім'я буде жити в сесії. У мене є кілька контекстів. А саме. Сервлет контекст. Потім другий за нього, який більше живе, називається session контекст. Потім менше живе за нього, називається request контекст. І є ще менший, називається page контекст. Page. Об'єкти живуть тільки тоді, коли живе сторінка. Пам'ятаєте, на сторінці можу там щось створити за допомогою JSTL. Я можу там реально якийсь об'єкт створити, але він буде жити скільки? Скільки живе? Та сторінка. Тепер якщо, далі. Чому запит більше, ніж сторінка? Тому що він може постійно вертатися, ще не зможу? Ну, запит в тому плані, поки йде запит, живе він, да, ти прийшов на сторінку і живеш на сторінці. Потім робиш запит, сторінка вмирає, потім починає знову. Ну, просто по ієрархії ось так от. Що сторінка може доступитися до цього, вона якби тримає цей запит. І от таке от на нас може бути звернення. Якщо я, наприклад, на пейджі знаходжусь, я можу взяти все, що було в реквесті. Якщо я в реквесті, я можу взяти все, що в session контексті. Якщо я в session, можу взяти все, що в select контексті. І коли я кладу от сюди якийсь об'єкт, то я маю розуміти, що цей об'єкт буде жити, поки живе сесія. От, ось сюди. Якщо я кладу сюди, то я розумію, цей об'єкт буде жити, поки живе ваш application. Якщо кладу туди, то там, в залежності від того, куди ти поклав. Я кладу саме в сесію. Я створив сесію. Нову. Get session передав true. Створилась сесія. Що в сесії? Які є методи? Із new можна спитати, чи вона тільки створена. Потім. Invalidate. Створити сесію недієву. Так, get. Last access time. Наприклад, коли до сесії зверталися. Коли була якась дія зроблена. Max inactive interval можна поставити. І от різні отакі от, в принципі. Давайте ще подивимося. Remove атрибут, set атрибут. Так, це у нас. Get creation time. Можна спитати, коли сесія була створена. Get ID. Ну, і в принципі все. Is new спитати, чи вона нова, чи не нова. В принципі, це все. Ми потім будемо цю сесію перевіряти якось на якусь місці. Підклав. І тепер, коли його підклав, от після допосту, да, можна, наприклад, знову перенаправити куди, на яку сторінку. На основну сторінку перенаправити, тільки там, щоб вже показати його якісь імена цікаві. Як оце робиться? Я беру response, я кажу send redirect і перенаправляю на цю сторінку. Як його перенаправляю, я теж використовую відносне ім'я, бо я тут знаходився на саме на сторінці логін. І на відносне ім'я, як вона буде в мене там відповідати, index.jsp. Ось, перенаправляю. Коли її перенаправляю, вона йде туди, хоча я сесію вже створив. Що відбувається тоді, коли я приходжу на index.jsp? Я тут можу зробити опрацювання. Ось тут, коли я от роблю цю формочку, іноді мені цю форму не треба показувати. Я замість неї можу написати choose. Що робить choose? Так, не choose, а ну if, все правильно. Я можу написати ось такий от блок. Форму показувати тільки тоді,
якщо в мене прийде якийсь, ну, якась дія. Тут я теж можу якось взяти. Давайте попробуємо. Session scope. І там якось її перевіряти, цей session scope. Але прикольно, якби було тут, наприклад, new user. Наприклад, якщо я в системі, да, якщо я підклав цю штуку, то він відображує мені, наприклад, якщо я не в системі, ось так, то він мені показує цю формочку. Інакше, якщо я в системі, а якщо я в системі, то я, наприклад, показую зовсім інакше. Ми там показуємо привіт свій. Там, да. Ну, да, так. Hello. І тут ми що передаємо? Current username. От можна, до речі, бачити, або показати той код, або не показати. То, по суті, ти вишити ту саму логіку. Так, давайте тепер перевіримо, що я ж тут зробив. Коли я тут взяв його, поставив сесію, current username. Давайте ще таку штуку поставимо, щоб легше було перевіряти. І подивимося, чи вона буде в мене працювати, чи не буде. Так, логін в мене є. Сторіночка логін працює. Редіректи в мене працюють. Що, давайте запускати? Можливо, десь я помилився. Зупинимо все і перезапустимо. Подивимося, що це вийде. Що ти кажеш? У нас почесно не залогінілись, у нас перенаправлення произошло. Да. Без цього реквест, так? Да, але ж ти в сесію поклав, а там я прийду. А сесія положила в кухі. Другий раз я прийду, я буду in user, він почне цього юзера шукати. А він в сесії вже лежить. Да. Ну ось так воно виглядає, бачите? У мене тільки щось два input name, так? А, бо в мене тут пароль має бути. Ну, пароль мені тут все одно, який я вказую. І давайте реєстрацію спочатку зробимо. Рік. Оп, типу, рік є, да? Заходимо, і заходимо, наприклад, кажу. Рік як з маленької, з великої, отак, отак. А воно кейс справочний? Так. Два рази інпутний? Так. Що сталося? Він мене нікуди не перенаправив. Я, значить, неправильно зробив, він каже, на тесті логін. Тобто, коли я зробив на цю кнопочку, все, я зрозумів. Знаєте чого? Бо я забуваюся. Neural pattern. І ми зробимо тут логін. Оце обідно, що треба, коротше, робити редеплой. Ну, да, це ж логін. Сервер. Ну, так. Ти ж підставляєш туди сам вручну. Ну, звичайно, є от різні штуки прикольні. Наприклад, є така штука, як Spring Boot, яка дозволяє набагато легше зробити. Тобто, піднімати швидку сервер, випускати швидку сервер. Набагато швидше, ніж через Tomcat. А що ви тут юзаєте зі Spring Boot? А ми тут так Spring контекст, все, що є в контексті, то юзаємо. Все, що є в контексті, ми те юзаємо. Так, зараз ми подивимось. Задеплоївся чи ні? Да. Давайте попробуємо ще раз. Зайдемо на саму сторінку. І тепер дивіться, скільки б разів я не ходив сюди, так?
Hello, Rick. Що він мені зробив? Він мені підставив. Він мені взяв. Давайте, ресурси. Куки. Localhost, він мені поставив таку сесію. І тепер, коли я до нього ходжу, він мені там перевіряє, можу зайти чи не можу зайти. Може чи не можу. Ну якщо я цю сесію видалю, да, цей куки, то коли я знову буду йти сюди, то... Ну можна і так, ну зазвичай ми просто будемо дивитися, де нам потрібно, і ми там вставляємо або той код, або той код. Можна отак от зробити. Ця сесія виходить, вона або за там якийсь тема, наприклад, чи ще щось, через якийсь час заекспайриться сама. Це можна самому, так, да, дивитися. Або ми на сервері маємо, типу, казати, коли її вбити, коли він буде вилогінюватися. Так, да. Ми на сервері маємо вбити її. Представте таку ситуацію, ми кудись йдемо, і нам потрібно цей проміжний функціонал, да, перевірити, чи ти маєш доступ до тої сторінки. Наприклад, у нас якась там сторінка, вона буде адмін називатися. Ми туди всіх пускати не хочемо. Ми хочемо пускати якісь там визначення, чи ти є адміном, чи ти залогінений, чи не залогінений, наприклад. Ну, розумієте, да? Є от різні от такі от штуки, на які ми, наприклад, не хочемо пускати. Я що оцю? На ерор. Що? Ерор, що в нас вже работает. Да, да, давай. На ерор хочеш? Давай подивимося. Не працює. Null pointer. У мене null pointer, бо я коли роблю сервіс в дупості, дивись, він 46-та, от тепер мені треба дебаг. От в таких от режимах. 46-та. Ось, found, get name. Балагін мені може вернути, от мені не сподобалось те, що логін мені повернув null. А, ну так зв'язки я null повернувся, тому що не знайшов такого. Ну ось дивись, але ж він мені мав би викинути. No student exception. Exception, так. Да. Ну давайте попробуємо, наприклад, що він виконав. Зараз поставимо breakpoint. О, delete, before метод, в мене все працює, AOP працює. No result exception, no entity found. Ось тут в мене він виконав. No entity found for entry. Так, давайте подивимось. Method defined, так? Да? Ну, давайте ще раз. Хоча б ти мав би мені кинути якийсь exception. Ну, давайте пробуємо. Запускаємо. Breakpoint. У вас програма подивіться. Зависла. Якби request ще до кінця не пройшов. Нажимаю E8. Found мені вертає null. Да, тепер подивимося в логін. Чого ж вертає null? Якщо я хотів би, що він мені кинув exception. Поставимо тут breakpoint. І зараз будемо визначати, в якому місці він знайшов. 500 це взагалі помилка, яка сталася на сервері. Так. Дивимось. F8. Що таке? Де застряг? Pointer exception. Де ж він викликається на pointer exception? О! Find. Так, що робить find? Виконуємо цю стрічку. Зайшов всередину, мені всередину не треба заходити. Ставимо тут breakpoint. Нажимаємо. У мене десь отут всередині find. У мене вилітає. Ну, pointer exception. Що ти кажеш? Може, get symbol result вилітає? Тому що там ніякого результату є? Скоріше всього, да. Коли немає ніякого результату, ну, давай подивимося. А, ну, немає ніякого результату. А ми зараз глянемо. А, там get symbol.
каже же result, але він нічого не говорить про те, що він може і нічого і не повернути. Значить, нам не підходить цей метод, ми зробимо наступним чином. Так, да, ось тут вилітає. Давай ми зробимо ось так. Query. Я беру цей query. І ми зробимо ось так. Get result list. Get single result. Давай ми зробимо get result list. Ось так от. І ми по цьому листу можемо перевірити. Чи не пустий, чи не пустий. Так, і подивимося, get result list, що він мені може повертати. Ну, теж наче щось повертає. Ну, давай отак ми зробимо. Якщо він дорівнює null або students is empty, то тоді я, наприклад, кидаю exception. А, просто return. А інакше, якщо він не null, то я беру students. Ну, краще вимагати. Да. Ось так ми зробимо. Не знаю. Ну, чому? Ти ж під'язуєшся до апішки, яку ти взяєш. Ну, а що не? Ну, це можливо було бути один же. Просто get result list, от бачу, він нас підводить get result list. Він все одно кидає нову поінтер. Ну і виходить, що десь він кинув нову поінтер, і ти що з ним робити? Тобі важко з ним працювати. А можливо, я і десь тут просто помилився. Наприклад, якщо мені приходить студент, то дай, що я перевіряю. Фіг його знає. Давайте дивитися. Так, перезапустив. Попробуємо ще раз. Так. Відключимо всі брейкпоінти. Так. Я все-таки заходжу на цю сторінку. І все одно отримую. Hello, не знаю. Ну тут понятно, ну поінтер вискакує. Надо подивитися цю точку. Я не буду, коротше, ребята, зараз в неї оцей заглиблюватись. Десь я, коротше, завтикав, і я не хочу тратити вже так багато часу потратити. Давайте напишемо наступну штуку, ще з фільтрами розбираємося, я відпускаю. Або знаєте що? Що напишемо? Трошки відновили сили, і зараз будемо продовжувати. Подивимося, що можна робити фільтрами. Як керувати сесію, як перевіряти сесію. Наприклад, якийсь такий проміжний функціонал. Давайте ми будемо дивитися роботу. Перед тим, як ми зараз перейдемо до фільтрів, хочеться вам показати ще одну штуку. У мене в WebXML можуть бути записані, пам'ятаєте, property файли. Ну, типу, якби property, такі, як в мене їх мавлені записані, так, як я можу і через Spring витягнути. Як вони називаються? Вони називаються такі от штуки, як context param. Що це за параметр? Це просто key value. І тут я можу, наприклад, зробити Spring location. Якийсь контекст param. І написати, де в мене знаходиться Spring. Пам'ятаєте, як в мене Spring знаходиться, як він називається? Mm-hmm. Давайте я теж не пам'ятаю. Spring context. І ми тут пишемо. Для чого це я вказую? Бо тому що коли буде то Spring context XML. Ну, наприклад, якийсь шлях в клас-пасі. Як я можу використовувати цей параметр? Цей параметр я можу використовувати під час лісенера, коли лісенер витягує. І, наприклад, він не знає, де описаний шлях, да? Щоб не хардкодити шлях тут. А цей шлях можна взяти з, я от беру, servlet-context-event, get-servlet-context, get-context, ось, get-init-параметр. Я, до речі, трошечки його не так описав. Ні, пора можна написати. Ні, не пишеться. Контекст пора. Ну, давайте так.
context, context name, get init parameter. І тут я кажу Spring, що він в цьому випадку робить? Він може з web XML витягнути шлях. Web XML мене вказує, де лежить в мене Spring, якби така от конфігурація. Тут проблема в тому, що у нас тепер ця конфігурація всюди розкидана. Ну, якби основна частина знаходиться в Spring, але місце Spring ми вказуємо через цю штуку. Як можна зробити інакшим чином? Зараз покажу, як ще часто робиться. Я, наприклад, не так хочу конфігурувати, ось, не через веб-лісенер, да, а я хочу цей лісенер писати в XML. Якщо я буду вписувати його в XML, то там можна трошечки по-інакшому зробити. Це один такий ще. Якщо я вписую в XML, то мені тоді треба писати лісенер. Я пишу лісенер. Який в мене лісенер? UArtCode. Test його. Лісенер. Безпосередньо сам. Клас. І тепер, коли я вказую, що це в мене за лісенер, так, зараз ми його трошки перенесемо. Що можна ще сюди додати? До цього лісенера я можу додати якісь параметри. Можу я додати чи не можу? Ні, блін, не можу. Я так хотів додати. Да, тобто відразу, наприклад, не тут параметр писати, а тут. Я думаю, що чувак пише в тегі сервлет. Імід параметр. Значить, я тільки в тегі сервлет. Значить, я, коротше, його так залишу. Можна і так, і так. Ну, давайте ми так поки залишимо. І тепер ми попрацюємо трошки з фільтрами. Ми створимо пакет. Фільтр. Це якийсь теж проміжний функціонал, похожий на AOP. І ми напишемо якийсь свій фільтр, наприклад, логін фільтр. Він буде перевіряти, чи ти зайшов в систему, чи не зайшов, можливо, якісь підкладати, можливо, якийсь session фільтр. Або ban фільтр, тобто якийсь проміжний функціонал. Так напишемо. Logger. Request. Logger фільтр. Тобто, якщо буде якийсь запит, то я хочу ці запити десь відслідковувати, логувати. Як ми це все робимо? По-перше, нам треба насерізувати інтерфейс-фільтр. Тільки подивіться, тут різні фільтри є, нам саме які потрібні? Якісь сервлетівські, так. Ми реалізуємо методи. Є кілька методів. Перший метод init, це коли я фільтр ініціалізую, створюється цей об'єкт. Другий dofilter, це коли цей фільтр викликається. І третій destroy, коли він вже не працює, коли він нам не працює. Я хочу тут якесь там зробити, наприклад, логування. Static файли, такі простенькі напишу. Logger. Logger також не забувайте, ми який logger беремо? Log4g. Ну там є стандартний вшитий, там їх. Вони всі майже одне те саме роблять. Ну, я просто... дивлюся, що на вакансіях пишуть Log4g. Ну, там не одне те саме. Якщо ти один блогер знаєш, там SLF це прослойка. Apache Login це теж прослойка. Що? Що таке Махіта? Махіта це для тестування. Ми про це будемо говорити. Ми про це будемо говорити, коли будемо писати тест. Я от хотів з вами сьогодні, але просто не встигаю. Я напишу вам тест. Да, це заглушки, які дозволяють тестувати якийсь модуль без зв'язків. Да, тобі треба, наприклад, протестувати ДАОшку, да? Але тобі треба протестувати логі. Або, наприклад, тобі треба протестувати сервіс. Конкретно сервіс. Юнітест сервіси зробити. Але ти розумієш, щоб протестувати сервіс, треба підключити ДАОшку. А щоб ДАОшка запрацювала, має бути що? База даних. І виходить, в тебе тест, це не юніт-тест називається, це називається інтеграційний тест, це називається функціональний тест. Ти якби тестуєш оцю всю цепочку велику. Бо якщо вона відвалилася, ти хотів конкретну логіку маленьку протестувати, і ти робиш отакі от заглушки, наприклад. Ти хочеш протестити цей модуль, цей зв'язаний з цим, цей зв'язаний з цим. І Махіто дозволяє зробити, якби підставити сюди якусь похожу на цю штуку. Але яка буде, наприклад, працювати як вона, да, але не зв'язувати. Ти кажеш, якщо я, наприклад, там буде так описати, when, наприклад, find
Кстати, називається Махіна. Да. Return, там, наприклад, ти, короче, Іван. Ти просто задаєш, що вона должна звернути. Да. Тобою ожидаємо результат. Я от пишу, за допомогою Махіда можна... Якщо я визву find 5, мені має вернути Іван. І ти оці всі такі кейси описуєш в своєму mock об'єкті. І тоді ти собі його підставив і тестуєш конкретно цю штуку. А всі зв'язки, ну, які в тебе були, ти замінюєш mock. Всі проблеми не вирішуєш, але от такі методи... Юніт-тестування. Махіда зазвичай для юніт-тестування, коли ти хочеш конкретно протестити, а тебе багато зв'язків, що з ними робити. Розумієш? Оце так воно приблизно в двох словах виглядає. Давайте тепер зробимо фільтр. Що робить цей фільтр і як він буде взагалі працювати? Ми можемо тут написати info created quest logger filter. Ось. Ну і так, коли він там буде видалятись, ми також можемо щось написати. Що відбувається в цьому місці? Ось, коли я тут пишу до фільтру. До мене приходить request і response, але тут не HTTP приходить, бо фільтр може чіплятися не тільки до HTTP сервлету, а до будь-якого сервлету. І тут треба визначити. Чи. І зазвичай ми як робимо? Нам, щоб взяти цей request і response, дізнати, що це дійсно HTTP, і ми робимо таку перевірку. Ми питаємо, якщо request instance of HTTP Servlet request, якщо він співпадає, або ми навіть так можемо зробити. Якщо він не співпадає, або response не співпадає. Ну, зазвичай ні, можна тільки один перевірити, але ж бажано перевірити. Наприклад, я хочу цей фільтр конкретно до якоїсь, він то може до всіх прикріпитися, а я хочу, щоб він мене працював тільки в той момент часу. Якщо, наприклад, response instance of HTTP servlet response. Якщо раптом щось іде не так, то я можу, наприклад, припинити тут, зробити просто по цьому. Це означає, він ніколи не вийде, або зробити тут redirect. Або, наприклад, нічого не робити. Інакше. Ну, наприклад, пуста там. Інакше, якщо все спрацювало, то я тоді роблю собі перетворю HTTP servlet request. Ну, я провожу до типу. І так само я роблю з HTTP. Будь здоровий. Servlet response. Провожу до типу. А для чого там вони методи все немає? Ну да, вони не мають методів, які зв'язані з HTTP. Да, треба провести. І, наприклад, можемо щось залогувати. Як ми логуємо? Я кажу log, потім info. Ми можемо писати якісь повідомлення. Get remote address, тобто як до мене звернулися, get host, get port, get user, get URL. Ну, давайте ми, наприклад, тут можемо сказати, який юзер зайшов. User. Ну, да, можна якби і ту стрінки якісь перевизначити і тому подібне. Наприклад, який юзер зайшов, який був реквест. І ми зараз тут постараємось сказати через стрінг формат. І що я тут кажу? Я беру цей реквест. Я можу взяти сесію. Get user. Get атрибут. Пам'ятаєте, як мене береться? Наприклад, я беру, що це в мене за юзер. Якщо в мене там нікого не буде, мені вернеться null.
Якщо ж буде, мені поверне за те, що мені потрібно. Потім я можу взяти з реквесту get query string, або ще можу get request URL. Ну, тобто, як він до мене звертався. Яка адреса, по якій він звертався, що це за юзер звертався. Понятно, там можна рахувати, скільки разів він звернувся, тобто, якийсь проміжний функціонал робити, чи пускаю цього юзера, чи не пускаю. І фішка в чому? Я, по суті, зробив якусь свою дію. І ще мені її потрібно закінчити. Якщо я подивлюся, наприклад, на оцей метод dofilter, я бачу, що в нього приходить request, response і filter chain. Бачите, приходить ще якась штука. Я ж можу бути не один фільтр. Нас фільтрів може бути багато. І виходить, якщо у нас фільтрів буде багато, у нас виходить якийсь сервлет. І перед тим, як відбуваються запити, ці фільтри, вони вішаються. Їх теж можна повішати на якісь... Ну, їх вишаємо на якийсь URL. Ось тут в мене URL цього сервлета. Ми описуємо цим фільтром, куди вони вішаються, да, на який URL. Вони потім під час запиту вистраюються в ланцюжок. І фішка в чому? Коли я зробив якусь свою логіку, мені ж треба іншому фільтру сказати, робити свою логіку. Який перший буде викликатися, тому я посмотрю. Зазвичай перший викликається той, який ти перший описав. Той, який перший проініціалізується, той перший буде викликатись. І, наприклад, цей фільтр може казати, робити процесію, наприклад, логін, да? Цей фільтр може робити сесію. Цей фільтр може робити бан. Так, нам, по суті, не забуває важливо, як вони у порядку. Іноді важливо, іноді важливо. Один фільтр може працювати з кодіровкою. А, ну, це звичайно. Ну, і було б зручно, що якщо перший не пройшов, то інший не проходити, да. Ти розумієш, да, щоб ти десь міг зупинити. Як ми це все реалізовуємо ось тут? Ми це реалізовуємо через фільтр chain. Ось в мене є chain. І коли я щось відпрацював своє, я беру цей chain і кажу знову do filter. А chain це, по суті, як linked list. У мене посилання, це як next. Це, як, по суті, як next. Я перейду сюди request. Ну, я можу щось сюди покласти і респонс. Тільки тут ці штуки, щоб їх було видно, ми їх винесемо. Давайте так зробимо. Де ці ти фільтри створюєш? Що ти кажеш? Де ти потім ці фільтри? Зараз я опишу. Ну, я тут реквест і респонс я, по суті, ніяк не міняю. Якби його міняв, я б зараз тут поміняв логіку. Я от просто так ну, можна валідацію без перевірки. Ну, якби я щось в реквест би клав, я в реквест можу щось класти. Ну, якби я в нього щось клав, то я би передавав саме оцей реквест і респонс. А так як я його не міняю, я просто беру той, який до мене прийшов, той і передаю. І цих фільтрів може бути багато. Його можна описати як за допомогою анотації. Давайте подивимося, де він знаходиться. Так, ми бачимо. Фільтр. О, веб-фільтр. Паттерни, ось бачите, URL Patterns, куди я його можу прикріпити. Можу на конкретні сервлети кріпляти фільтр. Можу задати йому якісь ім'я, якісь вхідні параметри. Але для того, щоб зберегти порядок, ми зробимо по-наступному. Ми в WebXML опишемо фільтр. Ага, і тут воно буде по-чергово викликатися. Да. Ми опишемо цей фільтр, ми якби його створили. Фільтр клас. І тепер треба ще описати обов'язково таку штуку, як фільтр маппінг. Фільтр до чого буде кріпитися? Ми кажемо, він буде кріпитися до всіх. Куди б ти не йшов, по якій URL, я закріпив цей фільтр. Я конкретно міг би сказати, я хочу його кріпити там по посиланню
це якби я йшов на логін, я би кріпив цих фільтрів. У мене фільтрів може бути багато. І тут, як вони в цій послідовності, які вони об'явлені, так вони будуть кріпитися. Ну, в даному випадку ми кажемо на всі. Що це нам дасть? Давайте подивимося. Перезапустимо наш проєкт. І подивимося, як фільтр буде відпрацьовувати. Чуєш, я дивлюся, тут приклад з цей конфіг. Фільтр конфіг. Це ми в WebXML вказуємо ці параметри. І ні параметри. Так, да, і фільтри ти їх береш. Потім вони з конфіга витягнуть. Так. Так, запускаємо, запускається. Hibernate, запускається Spring, запускається ця вся інтеграція. Так, запустилося. Да? І дивіться, вже була якась нас... О, так ось я вже побачив. User null request testing. Вже пішов фільтр працювати. Я тільки на сторінку звернуся, якщо я навіть буду робити якісь отакі от штуки, register. Дивимось. Request, test to register, user null. Класно. А чому два рази відпрацьовував? Чи він два рази відпрацьовував? Не знаю, може два рази він якось обновляв сторінку чи що. Можливо, коли обновив, фіг не знає. Можливо, коли він ініціалізував ту сторінку, то раз відпрацьовував. Треба подивитися, де в яких місцях. Можливо, він ще до чогось прикріпився. Можливо, крім тої сторінки, ще якась була викликана. Ну, давайте напишемо. Тест 2. Так, щось зробили. Тут прикольно би якась менюшка була, щоб я назад міг повернутися. Тест 2. Hello, тест 2. В принципі, все працює. Подивіться, що я можу бачити. Тепер, коли він зайшов, пише вже user. Тест 2. Request. Ну, ти думаєш, AOP прикольно тоді, ну, AOP в межах твого класу, да, в межах твоєї системи бізнес-сервісів, то це спрінговське АОП, да? А коли ти хочеш відслідковувати якісь дії, які відбуваються з запитами твоїми, да? Сервлетами, фільтрами, то тобі потрібно що зробити? Ну це, по суті, вже костяк такого реального проєкту. Понятно, треба його допилювати, моменти, які ми там просто на швидку руку писали. Але це все не буде. Якщо ви якийсь такий проєкт, хай функціоналу буде там 10 функцій нормально буде, да? Наприклад, бізнес-логіка якась буде зайти, ТСП-5, це вже означає, що ви немалу роботу поробили. Ну, якщо ви його якісно зробите, постарайтесь, є куди рухатись далі і куди дивитись далі. Ви замітили, що не дуже зручно інтегрувати сервлети з Spring-ом. Я хотів би написати, наприклад, там автоварі десь написати, коротше, всі фішки Spring-а. Якщо ви хотіли, наприклад, гарну інтеграцію сервлетів і Spring-а, є такий фреймворк, як Spring MVC. Він якби сам тебе змушує поділити структуру на MVC. А MVC не відрізняється? Він навіть трошки легше ним писати. Не сильно відрізняється. По-перше, коли зі Spring-ом MVC йдуть всі плюшки Spring-а. У нас не буде такої жорсткої, ну як ми інтегрували, да? Там взяли той контекст, якось отак. От. Там вже йде це все більше з'єднано і більш краще. Я зустрічав Spring MVC в requirements. Ну, на ньому швидше писати, на ньому легше писати, на ньому більше конфігурації. Єдиний мінус — його треба глючити. Ну, хоча б якісь основи, хоча б туторія. Та й всюди, да. Якщо тільки ти вивчаєш, то потім набагато швидше почнеш. Там включає себе Spring? Ну так, це по суті... Він, Spring MVC, він буде працювати поверх Spring, поверх сервлетів. Тобто він всередині вже має з... Так, да, ти якби будеш працювати з цією штукою, а він всередині буде, по суті, це сервлет. Це від GPA від Spring? По суті, так, да, це як GPA від Hibernate. Ну, вона там трошки інакша роль використовує. Ти абстрагуєшся і ти якби швидше пишеш методи, ти швидше це все реалізовуєш і тому подібне. Треба все заставити. Тому я рекомендую в плані навчання, ви собі берете, там, написали там 5-7 сервлетів, да, якусь логіку реалізували, яка в вашій програмі є. І, ребята, ще раз повторюю, поки ви не робите цю задачу, ви не стаєте мідлом. Ви маєте це усвідомлювати.
Да, у вас же, я думаю, що десь вже рівень близько джуна, якщо ви, наприклад, ці всю домашку поробили, да, там, до четвертої неділі, до п'ятої. Це, по суті, рівень джуна, і теоретично ви на джуна спокійно можете йти. Ну, це не рівень мідла. Рівень мідла – це коли ти ці всі знання береш, застосуєш десь, наступиш на ряд проблем, вивчиш там основні фреймворки. Це реально робити, бо ви замітили, зараз ви вже набагато швидше розбираєтесь, набагато швидше в'їжджаєте, тобто вам треба менше часу, треба, щоб повторити. Це все реально, якщо ви підійдете до цього серйозно, ви потім і швидко знайдете роботу, у вас не буде проблем. Я думаю, що application